Зараз на якусь мить я повертаюся в дитинство і згадую, як хотілося бути на великій сцені, на красивих пуантах, і одразу вирівнюєш спинку, і поринаєш в ці мрії. І все не просто так. Друзі, ви знаєте, у нас наступне інтерв'ю почалося одразу з приємних моментів. Нам зробили комплімент, що ми можемо брати участь у балетних операх. І не може це не тішити. У нас сьогодні у гостях прима-балерина Національної опери України імені Тараса Шевченка, народна артистка України, на секундочку, свого часу наймолодша народна артистка України, і з 3 вересня 2020 року художній керівник балетної трупи Національної опери Олена Філіпєва. Доброго ранку! Доброго ранку! Доброго ранку. І з Днем балету, вітаємо вас. Да, дякую, з професійним дякую. Святом. Так, дякую. Знаєте, ось перше запитання взагалі, от просто дивися на вас і одразу, от, дійсно, балерина, так? От як ви стояли просто за кадром, наші глядачі не бачили. Позиція, спинка, тільки кажу, не вистачає пачечки і все. Але ось цікаво, як ви до цього прийшли, з якого віку розпочали і от розкажіть цю історію. Ну, це праця кожного дня. З 10 років ми приходимо в хореографічне училище або який коледж, яких зараз багато. І нас, з нами працює 8 років. Тобто ми вивчаємо кожну позицію, кожен рух. Потім ми, ну, куди потрапити, кожна балерина чи кожен танцівник хоче потрапити, звичайно, до Києва, до Національної опери України. І мені пощастило. Я потрапила в театр, і це було зворушливо, тому що коли я завершила училище, ну, такий випадок був, коли нікому було танцювати партію «Жизель». І сьогодні саме буде в день балету, буде сьогодні у нас вистава «Жизель», і ми запрошуємо глядачів приєднатися, щоб побачити цю неймовірну, дуже знакову виставу «Жизель». І вона для мене була знаковою, тому що за 3 дні після закінчення училища, після гала-концерту, я виконала партію «Жизель». На сцені Національної опери України, з трупою Національної опери. Ну, захворіла якась балерина. Ну, і в мені розглядали ну, таку, талант. Талант. Ну, так. Які ви знаєте, це, ось вибач, ой, відчуття, це доленосний момент. Хвилювання, дуже хвилювання, тому що, ну, вийти на сцену з трупи Національної опери, ну, це було зворушливо. І щоб це було, як я технічно все зроблю, як я емоційно. Тому що дівчина, яка, ну, не розуміє, як це зійти з глузду, так, і немає в мене досвіду, ну, дуже було багато хвилювання. Ну, ви знаєте, мені здається, от у вашому житті все складалося досить таки доленосно. Ось це такий перший момент, а потім ви стали наймолодшою народною артисткою України. Так. Це вражає. Тут, знаєте, можна одразу питаннячку до себе, а що ж зробив ти? І розкажіть про ці відчуття, як це бути? Ну, також ці відчуття були неймовірними, тому що, ну, тоді були часи, коли, ну, навіть, ну, мабуть, не купували звання. Вони... Тобто по-чесному. По-чесному, так. І я прагнула танцювати на сцені. Мрія була нічось особливо, да, мені... Кожен вихід на сцену, це було дуже для мене, ну, знаково і дуже важливе. В маленькій партії, в якійсь соло-варіації. І коли мені почали, ну, давати якісь головні партії, ну, це для мене, ну, було щось феєричне, щось фантастичне. І потім, коли я отримала звання в 22 роки заслужена артистки, і для мене це було, треба, ну, виправдовувати, треба доказувати, що я, ну, заслужена отримала це звання. Ну, коли я була вдома, я пам'ятаю це дуже чудово, коли я була, це було влітку, я була, поїхала до батька, до мати, додому, в місто Дніпрорудне, де я народилася.
І мені дзвонить моя вчителька, заслужена артистка України, Кальченко Альвіна Георгіївна, і так просто розповідає, що Олена, ти отримала звання народної артистки. Вау. Для мене це був шок, тому клас. Що я, ну, навіть не мріяла. І потім кожен рік я також, кожну виставу, кожен свій вихід на сцену, я, ну, для мене це було важливе, доказати, що я гідна цього звання. Тобто відповідальність зросла зі званням. Так. Я не поклала руки, ноги і почала так відноситися до балету, до вистав. Ні, це мені підтягнуло, підстримало таким, ну... Тобто, виходить, коли ти отримуєш ось таке звання, як народна артистка України, то це не про розслаблення, а про те, що ні. пахати треба ще так. більше. Так. А ось чи була конкуренція в цей момент? Тому що, ну, мабуть, кожна дівчина 23 роки хотіла б мати таке звання, а ви працюєте в колективі. Ну так, кожна мріє вийти на сцену в головній партії, кожна мріє не тільки балерина, а соліст балету, да, мріє, звичайно, отримати звання. Ну, як Бог дає, хто більш наполегливий, хто більш працює. Але, розумієте, є такі артисти, які можуть багато працювати, багато кожен день, по 3-4-5. Але коли нема душі, коли все воно не об'єднується в одно таке фелікра... Тобто виключно техніка і без душі? І все, так. Коли тільки техніка, глядач, розумієте, не приходить дивитися тільки на техніку. Вони, ну, ви ж не розумієте, як може правильно зробити так. крок, наскільки високо піднята нога, так? Ви дивитесь шоу таке, картинку. Ви в енергію, і ви поглинаєтесь в цю казку. І ви хочете бачити і співчувати. Або радіти. Так. А коли балерина тільки пригає, стрибає, тільки високо піднімає ноги, а емоцій нема, ну ви розумієте, щось не те проїсходить. Тобто це не хореографія, а саме артистизм має бути ще так? Так, все повинно об'єднатися. І ви повинні, щоб все було органічно. Тобто ось у чому секрет, що одні працюють і не отримують, а інші працюють і одразу отримують. Тобто можна так сказати, що секрет саме у ставленні до своєї професії, до душі, ні, яку ти вкладаєш. Ні, багато артистів, вони ставляться дуже, дуже вимогливо і до себе. Но розумієте, що не, ну, як то кажуть, не кожному Бог дав. Так. Тому одні вміють, як я люблю казати, коли в мене учні, дуже розумна голова. Тобто я сьогодні даю таку вказівку, ну, зауваження, да, по репетиції, і балерина завтра приходить, і вона її видає. Тобто вона виправила цю помилку. Так. Оце вумна балерина, вумна голова. Так? Якщо це проїсходить кожного дня, ти говориш, наступного дня нічого, ти говориш, все, от тоді не йде рост. Розумієте? Так, і тут, знаєте, одразу от таке трішечки провокативне, але давайте будемо відвертими, ми ж на правді. Коли дівчина в 23 роки стає народною артисткою, я розумію от зі свого боку, так, що заздрощів там просто, ну, ось так. І був колись фільм, який мене дуже сильно вразив, це «Чорний лебідь» про балерин, і там була сцена, коли бите скло в пуанти, і ти виходь і танцюй. Скажіть, ось саме закулісна ця історія життя. Чи справді це так? Чи по-іншому якось заздрощі можуть бути? Ні, в нас такого немає. І заздрощі – це, ну, це якісь промови, це можуть щось сказати, і в обличчя можуть сказати – або там хтось з ким пошушукається, потім ага. це до тебе доходить. Ну, заздрощів багато, але ні, щоб якось щось робили з костюмами, з пуантами, ні. Ну, такого не було. Тобто це давлять плітки. На мораль. Так, на мораль, так. Угу. Но це
на тебе, ну, якось впливає, так? Mm-hmm. Тому що я теж прийшла в театр і, ну, з маленького містечка, і, ну, дуже, ну, було якось не по собі. Не по собі, так. І мене театр виховав мій характер. Угу. Тобто я була повинна як-то огородитися від всіх. Угу. Я знала, що мені робити, що мені треба йти в зал і не слухати плітки, бо були такі, так би мовити, вже артисти, які вже дотанцьовувала, да, вже виходили на пенсію. І вони могли прийти і сказати, тут не так, тут не так. Я молода дівчина, я не знала, я плакала багато, що мене, хоча і був педагог, який мене оберігав. От, ну, морально давить. Морально і давить і зараз, коли я худрук. Теж багато недовольних. Ну, як і во всіх професіях, ви розумієте, що всім ти не будеш, всі не будуть задоволені. А знаєте, цікавий момент, просто я вас зараз слухаю, ви розповідаєте про момент того, що були, коли якось там хотіли, наче, підставити, ну так, якось щось сказали не те, але викладач вас оберігав. А це ж таки, що більше в колективі і в балетному світі? Підтримки чи це конкуренція, якщо порівняти? Ну, мені здається, що багато підтримки, тому що якщо людина відкрита, якщо вона, ну, знаходиться в театрі і вона розуміє, що вона не досягне, наприклад, не буде вести балети, не буде прима-балериною, але вона працює в кардебалеті, вона поважає тих, хто виходить на сцену. Mm-hmm. Тому що багато було різних, ну, пліток, і чую там, ой, вона не те зробила, вона не те. А я кажу, а ти вийди і зроби це не в кардебалеті, а в соло. Mm-hmm. І ти докажи, а потім поговоримо. Розумієте? Ось так, красиво, так. Красиво. А знаєте, ще ж дуже багато міфів ось Макс зачепив тему закулісся, а ось тему вашого життя, взагалі там ось, ну, я, наприклад, по собі розумію, що втриматися від булочки дуже складно, ну дуже складно, а балерини у нас завжди струнки, вони не їдять булочок? Деякі їдять. Чи є якийсь раціон, якісь заборони? Ну, ви розумієте, у кожного, ви такі підтягнути, ви такі струмкі, тому навіть ви... Так я ж булочок не їм. А, ні? А я їм. Ну, в кожного структура тіла своя. І одному можна їсти, другому не можна. Тобто, коли мені, в мене цілий день дуже велике навантаження, мені ніколи їсти, чесно кажучи. Багато, коли я танцювала, багато, я багато, ну, в основному, коли відбувалися прем'єри, коли ми підготовку вели до прем'єр. Цілий день ми в театрі, на роботі, тому що ми вивчали нові рухи, ми вивчали нові мізансцени. Але, ну, кожен для себе підбирає якусь їжу, ну, яка йому, ну, не тільки подобається, а потрібна. Тому я теж собі дозволяю. Коли багато праці, я можу собі дозволити і булочку, і кусочок там тортику. От, коли я розумію, що мені треба трохи схуднути, ну, ще я рот на замок. І можна водички попити? Ну, не тільки водички, можна їсти все. Но це повинно бути через який промежуток часу. І... Ну, от не дарма кажуть, що потрібні межі просто. Потрібна міра. Так. Так. Так, так, хочеться одразу також запитати. Ми з вами поговорили про раціон, а от завжди для мене було секретом, який графік у балерин. Чи є там підйом о 5-й годині, наприклад, і це ранкова зарядка, чи це може бути якось трішки простіше? Як це? Ну, в нас ранкова зарядка, це ми, коли ми приходимо в театр, і в нас починається балетний урок, балетний клас. Ну, ми займаємося, от я, навіть зараз, я займаюся о 10-й годині. Тобто я повинна приїхати в театр десь 9:20, переодягнутися, зайти в зал, трохи розм'ятися, ми
або на лягаємо на пол, да, от, як ви казали, я, так би мовити, зарядка, так? Так. Розім'яти трохи м'язи, потім ми встамо до станка і починаємо балетний клас, щоб дуже добре розігритися для подальшої роботи. Бо ми потім виходимо на середину, потім стрибки, щоб не отримати якісь травми, ми потрібно потихесенько і розроблений клас за додатком все більше нагрузки. От. Тобто від меншого до більшого йдуть? Звичайно, так. Тобто, як у звичайної людини, це може проходити вдома. Це зарядка у нас в балетній залі. Ну, і день проходить по-різному. У нас клас балетний, потім йде репетиція у кардебалета. Зазвичай йде, якщо йде вистава, от сьогодні балет у Жизель, вони працюють до 3-ї години репетиції, потім в них перерва, і о 7-й починається балет. Но ви розумієте, що вони повинні прийти раніше, так, зробити зачіску, грим, розігрітися. Тобто в них є перерва 2 години. І потім вони у солістів, коли є в них, от, припустимо, сьогодні вистава Жизель, балерина приходить тільки на клас, вона розігрілась, вона трохи розім'яла своє тіло і йде відпочивати і приходить вже, мабуть, 4:30, і також готується, і потім йде вистава. І скільки на тиждень ось таких от балетних класів у балерини? Кожен день. Щодня? Щодня. З понеділка по неділю? Крім понеділка. Ух ти. Понеділок так. У нас вихідний. Тобто всі запитують, ой, а куди ви, субота, неділя, куди ви йдете? Ми на працю. А як? Сьогодні так. Там свято. А ми в свято працюємо, щоб ви, наші глядачі, прийшли до залу ввечері, і ми вам будемо показувати або концерт, або якусь виставу, яка буде присвячена цьому святу. Розумієте? Так. Понеділок – вихідний. І дуже багато справ. Тому що ви розумієте, що я кожна хозяйка повинна наготувати, так, прибрати, а ще діти. Моя дитина Лізонька, вона навчається в училищі, ну, в коледжі, зараз вже коледж балетний на серці. І ну, дуже рано підйом, тобто в 8:30 треба бути там. Тобто я в 6:30, в мене підйом. Зібрати щось, поїсти її, тому що вона до 6 або до 7 знаходиться там. Ого, да, так. Багато. І, ну, так і... Ну, і такий режим. Ось, і такий режим. Від кожний вас, день. Від вас ще хочеться таку, знаєте, отримати, мабуть, професійну пораду, тому що ви, як балерина, ви зайшли з такою рівною осанкою. І ви нам трішки сказали, що можете розказати, все ж таки, така ось, як це сказати, рівна осанка від балерини. Знаєте, декілька порад, ось як нам розім'ятися, підготуватися, чи могли б ми зараз спробувати щось? Якщо це робити сидячи. Можемо стати? Ви ж звичайно, ну, літаєте за кордон. Ну, звісно. Ну, звісно. Ну, буває, якщо ви бачили, іноді в деяких літаках є такі, що сідайте. Рівнесенько, так. Рівнесенько. Сіли. Підняли підбородок трохи вище. Видох. Плечі розправили. Зараз загинаємось трохи, а тепер розгортаємось голівку вище, потім ще зжались, а тепер і ви стаєте вище, вище. Зараз ми беремо руки сюди і розкриваємо себе. А голівку піднімаємо себе, так. Угу. А животик? На місці. Підтягиваю. Підтягнули? Підтягнули. Ага. Не випустили. Угу. Підтягнули. Так. Ага. Поясничка теж підтягнулась. Дихаємо, дихаємо, дихаємо. Спокійніше дихаємо. Розслабилися. А це? Підтягнутий. Підтягнутий. Затягнули? Так. Так. Знаєте, ну, повинна дихати, повинна... Це не так, що ми підтягнули і ми не дихаємо. Ні. Ми підтягнули, от,
А тут ми дихаємо. Тобто ми дихаємо саме ключичними з цим диханням. Угу. Угу. Так, так. Щоб так. Не було, як ага. Видихнули і втягнули. Так, ну у нас це теж уже, знаєте, коли живіт рухається, це професійна деформація. Так, тут діафрагма. Я от себе відчуваю, ви знаєте, повним сил та енергії. Я б станцював би зараз «Лебедине озеро». Так, ну це дуже важко. Ну ви коли сказали повипрямляти, то ви знаєте, там кажете, що ось ми полетіли, я вже побачила Кавказькі гори, тобто було вже набагато більше свіжого повітря. І ось запитання. Зараз сучасні дівчат, проблема в тому, що досить мобільні, згорблена така спина, накинули сумку і побігли. Але так красиво, коли рівна осанка, для того, щоб якось ходити рівніше, розумію, що потрібно за собою якось помічати цей момент, але ось ці вправи, і чи можна в такому положенні ходити? Так, коли ви дивитесь тільки під ноги, так, то ви в цей час трохи згинаєтесь, а ви, ну так, себе щось уявіть, от як ви сказали, гори, і ви йдіть туди. Тобто ви бачите, що у вас під ногами, а ну ви вдивитеся вдаль. І ви, от, у вас вже не получить отак ходити, так? Тобто якщо ви трохи дивитесь вдаль, спина сама розгортається. Тобто треба знати, на що дивитися туди. Так. Клас. Ну, не туди, а... Ну, в плані туди попереду. Десь так. Туди, ага. Ну, і, звичайно, коли я ходжу, я звертаю увагу на підтягнутий живіт, тому що не весь час потрібно отак сидіти. Ні. От ви можете розслабитися, да, на отак... Але не згинатися. А, все одно плечі тримати. Тобто, плечі тримати. Вони не... Я пробую. Ну, ось так, тобто, так? Спостерігати. Нужна треба відчувати тіло. Так, так, так. І контролювати. Треба трохи контролювати. І воно потім прийде кожен день, ви вже не будете за цим, ну, як... Спостерігати. Да, автомат підійде. Автомат. Пані Олена, ми з вами плавненько переходимо до міжнародного фестивалю «Балет.UA». І от що зацікавило, сказано, що він стане відкритим творчим майданчиком без жанрових обмежень. Так. Розкажіть про фестиваль сам. Ну, це ми довго готувалися до... цього фестивалю, тому що тоді був локдаун, і майже 2 роки ми щось вигадували, щоб цікавіше було для наших глядачів і для наших гостей Києва. І ми хотіли б започаткувати такий щорічний фестиваль, так, коли на сцені Національної опери приїдуть всі солісти, ну не всі солісти, а ми обирали з кожного театру України, тобто Харків, Дніпро, Одеса, Львів. Так. Такі в 3 театри. В кожному театрі проходив, як мовити, відбір. Це був відбір відкритий. Була вся трупа і найкращу пару і найкращого танцівника ми запросили к себе на фестиваль. Тому що розумієте, що ми не знаємо всіх виконавців в кожному театрі, а так, хотілося б, щоб знати, їх знав і не тільки вся Україна, а весь світ. Тому що в нас і гості будуть за кордоном. Тому к нам на фестиваль приїжджає кожний художній керівник з кожного театру. І він буде представляти свою пару. І ми ж самі, всі худруки, будуть визначати, тобто не спеціальне якесь журі, да, яке так, буде, як на конкурсі, буде оголошено, хто переможець. Я розумію, що це буде важко, і кожен захоче тягнути, мабуть, ну, свого танцівника, ну, або пару. Так. Но мені здається, що це буде справедливо, щоб, ну, щоб ми обирали з професійної точки зору. І ми будемо, в нас є найкраща балетна дуетна пара, найкращий танцівник, найкраща танцівниця.
гран-прі, приз глядацьких симпатій. Wow. Тобто глядачі, коли вони прийдуть в театр, вони потім, по закінченню гала-концерту, вони можуть відправити свою смс-ку, там буде все вказано. І буде від мене два призи. Кому і за що, я поки що не знаю, тому що я сподіваюся, що на мене хтось справить враження. Так, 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 враження, і тоді вже буде, це поки що, ну, таємниця, тому що я не знаю, я всіх учасників не знаю, хто приїде і хто що буде показувати. А чому без обмежень? Тому що на всіх конкурсах, я, що ви знаєте, є ну, або тільки класичні варіації, або ПДД, або є тільки сучасна хореографія. Ми би хотіли, щоб артисти, які приїдуть, не обмежувати, тому що, ну, розумієте, є Київ-модерн балет у Раду Попільтару. Так. Ну, мені здається, що було б несправедливо, щоб вони показували класику, тому що ближче до них це сучасна хореографія. Тому хто на що здатний, щоб проявити себе або в технічному в плані, або в емоційному, або в пластичному. Так. Тому ми вирішили, що без обмежень і придивитися уважніше до цих артистів, ну і от визначити найкращого серед найкращих. Вже подобається. Я от починаю жалкувати, що я не займався балетом, якщо чесно. А мені одразу хочеться повернутися в минуле. І, знаєте, так увірватися на ваш фестиваль. І ми вам дійсно дякуємо за те, що ви сьогодні прийшли до нас, за те, що на сьогодні по-балетному ось так ось вирівняли, зарядили і все ж таки розвіяли певні міфи. Це найголовніше. Так, ми дуже дякуємо вам за цю прекрасну атмосферу, яка сьогодні панувала у нашій студії. Дякую вам. Ми вам бажаємо успіхів, будемо слідкувати за фестивалем. Будемо дивитися, хто отримав перемогу. І приходьте к нам на вистави. Клас, з радістю. Ну, балет – це чудово. Дякуємо всім за перегляд цього відео і нагадуємо вам, що телеканал «Правда тут» чекає вас у нашому прямому ефірі. Ну, будьте завжди разом з нами. От і молодці, що подивилися. Тепер залишаємо лайки, пишемо приємні коментарі і не забуваємо заходити якомога частіше, щоб подивитися, що вийшло новенького.